привіт! Вікенд добігає кінця. Неділя підготувала для нас чимало цікавих подій. І зараз ви дізнаєтеся, яких. Адже в ефірі інформаційно-культурний блог «Артафіша». У студії Тетяна Іванів. Далі ви почуєте про таке. Поринь в атмосферу музики та насолодися Open Air. Fest Republic запрошує на Fest Weekend. Теплі ночі! Українська стрічка «Порядна львівська пані» отримала нагороду італійського кінофестивалю. «Я, Побєда» і «Берлін» у Львові розпочнуть зйомки фільму за одноіменним романом Кузьми Скрябіна. Поринь в атмосферу музики та релаксу, насолодися Open Air. Fest Republic запрошує на Fest Weekend. Теплі ночі. Впродовж наступних 3 днів на вас чекає безліч розваг, фудкорт та відмінний лайнап. Стартує вечірка сьогодні о 18:00. Кандур запрошує на лайв-сешн. На вас чекає симбіоз звуків 60-х років Сан-Франциско і турецького психоделічного року та злиття їх з поезією зачинателя класичної турецької літератури Румо. I wave goodbye to all those we leave behind. Послухати музиканта маєте нагоду вже сьогодні у Ганку. Початок виступу 20:00. Місяць авторських читань триває у Львові. Цьогоріч найбільший транскордонний фестиваль відбудеться онлайн. Почесна гостя – Угорщина, у домашній лінії – чеські, польські та українські автори. Сьогодні для вас читатимуть Яно Чулацкфі о 20:00 та Єржі Шімачек 21:30. Кінотріумф «Порядна львівська пані» отримала нагороду італійського кінофестивалю. І хоч «The Gulf of Naples Independent Film Festival» цьогоріч відбувся в онлайн-форматі, це не завадило представникам українського кінематографу завоювати чергову нагороду. Стрічку «Порядна львівська пані» режисерки Наталії Пасеніцької відзначили за найкращий акторський склад. Знати, хто ми є, Букфорум, як і інші фестивалі, цьогоріч перенесеться в онлайн-площину. Завдяки новому формату, переконують організатори, відвідати фестиваль зможуть ті, кому раніше не вдавалося приїхати до Львова. Серед цьогорічних учасників – автори з України, 20 іноземних гостей з 15 країн і 4 континентів, лауреати та номінанти Букерівської та Гонкурівської премії, національних відборів читачів та критиків. Однією з головних подій стане трансляція «Ночі поезії та музики» нон-стоп за участі українських поетів і музикантів з усього світу. Фокусна тема – перепис населення, знати, хто ми є. Відбудеться головний книжковий ярмарок з 16 по 20 вересня. «Я, Побєда і Берлін» – у Львові розпочнуть зйомки фільму за одноіменним романом Кузьми Скрябіна. За словами кінооператора Дмитра Недрі, саме у місті Лева зніматимуть берлінську частину сюжету, адже в самій столиці Німеччини вже немає тих локацій 90-х років, а у Львові знайшли все необхідне. Розпочати зйомки планують цього літа. Злата Огнєвіч презентувала новий кліп «Гола правда». Це історія про художницю, яка виграла хлопця та малює його психологічний портрет. Він з легкістю ставиться до дівчат і ні за що не переймається. Злата ж у відеороботі хоче, аби кожна дівчина могла перейняти його легкість. Струм по тілу йде, знаю в тебе теж, гола, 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 гола. Зазначимо, що пісня «Гола правда» є заключною історією кохання у трилогії співачки. До цього були презентовані «Ти обіцяв» та «Біжи». Режисер музичного відео Валерій Погонський. Спеціально для цього екстремального кліпу Златі Огнєвіч довелося навчитися керувати автівкою та сісти на спеціальну дієту. Це були всі новинки на сьогодні. Більше знайдете на нашому сайті «Правда тут Львів.UA». Живіть у ритмі свого міста. Сонячного вам дня та гарного настрою. Бувайте!